За 30 років система управління і експлуатації зоною взагалі не змінилася. Тут ще, по суті, Радянський Союз і радянські правила. Значить, тому урядом прийнято рішення про створення робочої групи. І до 30-ліття трагедії Чорнобилі ми повинні прийняти декілька рішень. Перше рішення. Державне агентство з управління зоною відчуження повинно бути ліквідовано. На його місце повинна прийти державний концерн щодо роботи з ядерними матеріалами. В цей концерн повинні війти всі державні підприємства і державні компанії, які будуть працювати з ядерними матеріалами, в тому числі і з відпрацьованими ядерними матеріалами. Щодо самої зони, то вважаємо, що на місці зони повинен бути створений радіологічний заповідник. Для цього ми хочемо наняти провідні західні компанії, для того, щоб провести взагалі радіологічну оцінку території. За 30 років надто багато всього змінилося. І нам треба зрозуміти, який стан екологічної ситуації, і підтвердити цей стан екологічної ситуації кращими світовими компаніями, для того, щоб експертиза і аналіз екологічної ситуації в Чорнобильській зоні мав юридичне і світове визнання. Тому до 30-ліття ми вийдемо з тим, що у нас буде нова система управління зоною, у нас фактично як такої зони не буде, у нас буде заповідник і державний концерн, який буде займатися ядерними матеріалами. Під час спілкування з керівництвом Чорнобильської станції і з всіма присутніми, які були сьогодні на нараді, от розповім, наприклад, те, що відбувається в зоні. Сюди приїжджали навіть інвестори. Як це не дивно звучить, але виявляється, що в зоні можна побудувати великий об'єкт, а саме об'єкт генерації сонячної енергії. З цим приїжджали німці. 2 роки поїздили, їм всі сказали про те, що треба ж дати частину долі в компанії новій, і німці поїхали. Так само було з американцями і з іншими інвесторами, які хочуть вкласти сюди в зону, і фактично цей об'єкт може стати інвестиційно привабливим. Ми можемо тут генерувати електричну енергію від сонячної енергії. Ми можемо тут робити дуже багато інвестиційних проєктів, і саме для цього, щоб подолати цю корупцію радянського стилю, система управління зоною відчуження буде повністю і концептуально змінена.